Беріть скриньку. Кидається другий контрольний талон. Видаються два бюлетні, списки і відомості. Ви повинні повернутися на дільницю не пізніше 19:00. Товариш поліцейський, що є? Так, у мене. Скринька у вас, і так? Да? Обережно. Машина з боку, обережно. Ну, то все. Так у вас автомат, як це у вас не вернулось? Так у мене ще пістолет, але це ніколи не допомагало. Не допомагало, так? Все буває. Доброго дня! Можна ждати вас? Добре, добре, заходьте. Ми зараз... А де ви зможете на чому написати? Книжечку якусь? Давай, бабушка ж має розписати вас. Можна я подивлюся? Так, можна, то ж приготовлено, ми приготовлені. Так, ну закон же. Закон є закон, правда ж? Отут ви мені розпишете за отримання бюлетня. Отут бабулечка. Чуєш, Ілоночка? Да, я зараз номер тобі скажу. Просто по мені її написати, так? Да. І ручку. 17:23. Да. Так, зараз вам дадуть. Матюм писати? Ні, нічого, зараз вам скриню. За кого ви там визначилися, ваша бабушка? Будь ласка, отримайте сім'ї. А ми не розказуємо, ніколи не розказуємо. Так. От так. Молодець. Все. Дає, щоб помогло нам це голосування. Добренько. Всього найкращого. До побачення. Що там ми не вміщаємося? Я розумію. Все, сідати можете. Я відкрив машину. Помененко це хто? Це якийсь художник в родину. Напарника відвернули. Зверху в ордену. Та зараз до сімей, ну ми...